Добрий вечір. На Суспільному тема дня. У колодязях жителів села Гриценки Красилівського району різко знизився рівень води. Сільський голова Леонід Куклінський каже, сталося це відразу після того, як місцевий орендар спустив воду зі ставка. Ситуацію з'ясовувала наша кореспондентка Неля Шпулак. Бракує води в колодязях, скаржиться жителька села Гриценки Наталія Панчук. Жінка вважає, причина – спуск орендарем сільського ставу. У нас дуже складна ситуація в селі з водою. Оце тільки починають ставок спускати, все. Води нема в криницях, ходиш по воду, один, другий візьме, все, третьому вже води немає. Це не тільки в нас по вулиці, це поскрізь, всі, по всьому селі нема води в криницях, висухають і... Якщо я ще молодша, можу десь далі піти по воду, то бабусі з дідусями старенькі, то їм взагалі тяжко. Ставок у селі спускають незаконно, без погодження з органами місцевого самоврядування, вважає Гриценківський сільський голова Леонід Куклінський. Обговорю йде незаконно. Без всяких підстав на цього. Я попереджено було Хмельницького, що з травня місяця ставки війшли в межі населеного пункту. Вони підчиняються громаді Гриценської сільської ради. От. Нам відповіді ніяке не дійшло, хоча вони були попереджені, що ви дуже з нами заключити договори, бо воно вже в межах населеного пункту. Поліція провела перевірку щодо правомірності спуску води та вилову риби у ставку села Гриценки. Порушень правоохоронці не виявили, каже начальниця сектору комунікації Нацполіції Хмельниччини Інна Глега. Правоохоронці перевірили інформацію, перевірили документацію. Документація була наявна і надана, вся діюча. Відповідно до наданих документів, ця організація має право на спеціальне водокористування, яке в тому числі передбачає і спуск води у ставу з 10 жовтня. Також є діючий договір оренди, який укладений між ПАТ «Хмельницькрезовоз» до 2067 року. А з ким укладений договір, прошу? З Хмельницькою обласною державною організацією. Договори на оренду ставків біля села Гриценки з ПАТ «Хмельницькрибгосп» були укладені Хмельницькою обласною адміністрацією у червні 2018 року і на сьогодні є чинними, розповідає директор Департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дзюблюк. Обласна державна адміністрація має повноваження заключати дані договори на державну власність. Тобто земля водного фонду є державною власністю. Тому повноваження були виконані і в відповідності до цих договорів ПАТ «Хмельницькрибгосп» має дозволи на спеціальне водокористування. І вони у відповідності до даного спецводокористування мають в осінній період, як завжди, коли вони виростили вже рибу, їм потрібно її добути і як товар уже забрати і реалізувати, вони випускають цю воду. Брак води у колодязях жителів села Гриценки Тетяна Дзюблюк не пов'язує з господарською діяльністю ПАТ «Хмельницькрибгосп». Зменшення рівня води в криницях ми спостерігаємо в останні 4-5 років, тому що були посушливі роки. Це загальнодержавна проблема, не тільки в даному селі, і я би її не пов'язувала з даним господарством. Наш експерт в студії Олександр Лисневич, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів у Хмельницькій області. Вітаю вас, пане Олександре. Ми працюємо наживо і запрошуємо вас долучатися до розмови, ділитися своїми думками та ставити запитання, як у прямому ефірі телефоном, номер якого ви бачите на екрані, так і на офіційній сторінці UA Поділля у Фейсбук. Пане Олександре, у сюжеті, коментуючи ситуацію у селі Гриценки з дефіцитом води у сільських криницях, пані Тетяна Дзюблюк, директор Департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької ОДА, не пов'язує це з водогосподарською діяльністю орендарів ставка. А ви як вважаєте? Я підтримую думку Тетяни Васильівни. Стосовно цих документів, вона сказала, що всі наявні документи для користування, закону користуватися цією водоймою, ПАТ «Рибгосп» має. Крім того, він має ще режим роботи водного об'єкта, який розробляється нами і затверджується Держводагентством, сектором Хмельницької області.
там чітко прописані строки, коли спорожняється став, і коли буде наповнюватися. Ці процеси регламентуються? Регламентуються, так. Да. А що стосується залежності рівня води в ставку і в криницях, то я вам скажу так, що, по-перше, це рибогосподарська технологічна водойма. Вона призначена для вирощування риби. Всі рибогосподарські водойми, ну, практично всі, вони будувались іменно для таких цілей. Це є заплавний став. Річка, якби він був, ну, знаходився став на руслі, то, можливо, там якийсь би вплив був. Але річка рядом протікає в обход цього ставка. Вона не міняла ні русла, ні рівня води, нічого немає. Те, що понизився рівень води в криницях, ну, Тетяна Васильівна сказала, що ця проблема не тільки Грицинок, це проблема багатьох у нас населених пунктів в області, тому що ми п'ятий рік переживаємо маловоддя. Тобто немає опадів, немає звідки підпитатися оцієї верховодки, які, на якій базуються, звідки беруть воду хазяї цих криниць. Тому пов'язувати це, ну, я думаю, що це неправильно. Ну, посушлива погода і нестача опадів, очевидно, що впливає. А чи бувають такі випадки, коли викопали став і знову ж таки з криниць пропала вода? Ну, я таких випадків, ну, у нас бувають різні випадки. Ну, я думаю, що якщо в заплаві знаходиться біля самого ставка, знаходиться криниця, глибина є там 5 чи 6 метрів, звичайно, це вода підшкурна, вона запитана від ставка. Звичайно, що вона може впасти. Але якщо пов'язувати, що пропадає вода, чи знижується рівень води в криниці, яка знаходиться, ну, 50, 100, 200, 500 метрів, то ставок тут ніяким чином не впливає. У нас загалом рівень ґрунтових вод впав. Тому і такий процес відбувається. Тут нічого не подієш. Нема опадів, нема снігу, нема води. А скільки у нас ставків в області? Яка їх кількість, як вона збільшується, зменшується? Да, у нас в області на сьогоднішній день налічується 2916 ставків. От, із них 900, більше 900 штук знаходиться в оренді. Ну, в оренді які? Через оренду земель водного фонду. Інші ставки через закон про аквакультуру знаходяться в оренді, теж інші ставки, це порядка 90 ставків. А інші ставки, я вам скажу так, що от, пов'язуючи питання стосовно зникнення води в криницях, то у нас багато ставків зараз стоїть пустих. Власники чи орендарі з цих ставків не можуть їх навіть набрати. І от у них закінчились договори оренди, і вони не вкладають нові договори оренди, тому стільки у нас багато ставків, які не мають зараз орендаря. Тому що немає сенсу заключати, укладати угоду для того, щоб не мати води. Ну, немає гарантії, що він набере воду. От весня повінь прийшла, ну, його, грубо говоря, повінь, тому що не було води. І не набрали люди воду. Багато таких випадків є. Тобто і випадки і в інших районах були, коли, звичайно, разом з тим, що зникає вода, не наповнюються ставки і поменшало води в криницях? Поменшало, звичайно, так. Да. А ви там називали підшкурні води. Звідки взагалі береться вода в цих криницях і в ставках, якщо не з опадів? Тільки з опадів. Тільки з опадів? Тільки з опадів. Це напітуються ґрунтові води і вони фільтрують. Розумієте, в чому справа? Оці криниці, вони, які питаються отим підшкурними водами, верховодками, вони питаються тільки опадами. І якість цієї води в багатьох випадках дуже низька. А чому низька? Тому що вона фільтрує через землю, вона вбирає в себе і добрива, і якісь наярки десь, і туалети, і різні засмічення. Ну, як результат діяльності, да, людини. Звичайно, антропогенне навантаження існує, і вона фільтрує туди, до цих криниць, збирається там, до водоопору доходить, і там вона тримається. І люди п'ють цю воду. Ну, і в багатьох випадках це не дуже якісна вода. Тому і єдиний вихід з цього положення – це відновлювати
ті свердловини, які були побудовані в свій час, практично в кожному господарстві були ферми і були побудовані не криниці, а свердловини. Це єдиний вихід для того, щоб забезпечити людей питною водою якісно. Поговоримо, а поки що про криниці. Має значення, де викопана ця криниця? Звичайно. Я маю на увазі якість води. Ну, якщо вона викопана на подвір'ї, то звичайно, що там якісної води не буде. Навіть якщо там робиться якийсь трубчатий колодязь, все одно туди проникає. Оце засмічення, яке, ну, господарська діяльність ведеться на подвір'ї. І все одно фільтрує ця вода ну, на свердловину цю або в криницю. Тому бажано, звісно, мати. От свердловина, якщо є буря, то там є санітарна зона охорони, де зовсім обмежена люба людська діяльність, 30 метрів. Друга санітарна зона, третя зона санітарної охорони. Тобто не можна там проводити якісь свалки робити і вести любу господарську діяльність. А якщо викопати глибшу криницю? Ну, це тимчасово. Вона все одно ну, не вирішує проблеми. Ну, я вам кажу, що 5 років нема ну, маловоддя. Ми розраховуємо на те, що все ж таки колись воно кінчиться. І випаде багато снігу, прийде повінь, тому що страждають від цього і річки, і ставки. Тому що ми вже забули, коли річка, допустим, Південний Буг, чи інша річка виходила з берегів. Ну, нема такого вже. А це для здоров'я річки, воно дуже важливо. Це промивається вона оновлюється, і ну, життя річки поновлюється. А так от вона... Ми говоримо про поверхневі води, так, які неглибокого залягання. А які запаси води на Хмельниччині взагалі? Які розвідані родовища, водозабори? Ну, на жаль, я на це питання вам не можу відповісти, тому що ми займаємося тільки поверхневими водами. Угу. Що стосується поверхневих вод, то у нас на Хмельниччині є тільки два водозабора поверхневих вод для забезпечення питною водою населених пунктів. Це в Кам'янці. Ми беремо воду, не ми беремо, а Кам'янець п'є воду з Дністра. І другий населений пункт – це Полони, який набирає воду з річки Хомора, з Гамар'янського водосховища. А остальні всі питні водозабори, Хмельницький п'є підземну воду з іншого басейну. До речі, Хмельниччина знаходиться в басейні трьох великих річок – Південний Буг, Дністер і Прип'ять. І в нас проїсходить така інтересна ситуація, що ми, хмельничани, п'ють воду з басейна річки Прип'ять чи Дніпра, Дніпровську воду нібито, Чернолівки, а скидаємо ми воду в Південний Буг, в басейн Південного Бугу. Тобто переброска, називається, водних ресурсів. Є така, ну, називаємо її альтернативою, криницям артезіанські свердловини. Про них поговоримо. Як їх влаштувати? Чи дійсно це може бути альтернативним джерелом води добування? Може бути. Там теж є свої питання. Чому? Тому що артезіанська вода, вона за мікробіологічними показниками, вона чиста вода. Але там є інша складова, яка, от, допустимо, полоне, для того, щоб забезпечити себе питною водою не з поверхневих, з поверхневого водозабору, а зробити свердловини, то це ідеально було б, але там дуже велика кількість заліза. Змушена вас перервати, у нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Доброго вечора, слухаємо вас. Скажіть, будь ласка, полон не вас турбує, Тетяна. Чи небезпечна вода, в якій багато вапняку? От в мене криниця, в ній багато вапняку. А ця вода, що йде у згамарні вода, вона зелена буває часто, але вона не питна.
Чи можна пити воду, де, в якій багато вапняку, і така, що йде з гамарні до нас? Дякуємо за запитання. Я не фахівець, значить, в тому сенсі, щоб сказати, який хімічний вклад. Інакше скажемо, це нормально чи не нормально? Ну, це не зовсім нормально, але вапняк – це не саме небезпечне сполука. А то, що з гамарні зелена вода, да, ну, треба займатися чисткою. Ну, там, можливо, просто не встигають почистити, може, якісь там питання інші, може, фільтра треба замінити. Ну, підготовку треба робити води. Повернемось до артезіанських свердловин. Продовжуйте, будь ласка. Ну, одна єдина проблема в артезіанських свердловинах – це те, що там дуже багато железа, у багатьох, ну, практично у всіх. І для того, щоб зробити станцію безжелізну, це колосальні гроші. Тому це проблема, якби її вирішити, то, от, допустимо, по Полонному можна було б забезпечити більш якісною водою. Не брати з гамарні. Та й в гамарні там, я вам розкажу, що ми практично вже декілька років переживаємо маловоддя, і річка Хомора, вона настільки вже зарегульована, що практично там на кожні 5 кілометрів ставок. Там і рибацькі ставки, і такі ставки, і гідроелектростанція там побудована. І цукровий завод там немає, ні? Ні, немає. Ага. Тому до гамарні вода практично не доходить, а випаровування велике, фільтрація є, гідротехнічна споруда спускає, там фільтрує трохи води, і кожен рік падає рівень води, і насоси вже починають. Ну, треба приймати міри, і ми вже намагаємося з людьми, з орендарями водних об'єктів, з хазяями ведемо роботу для того, щоб скидали більше води. А це ж нікого теж не влаштовує. Чи артезіанська свердловина, чи колодязь, чи ставок, якщо людина у себе на власному подвір'ї хоче мати джерело води, чи красу у вигляді ставку. Що для цього треба? Якісь дозволи? Якщо це його власна територія, присадибна ділянка, якщо він хоче зробити ще якусь копанку, ну, ніхто вже не забороняє. Спеціальних дозволів не треба? Ні, для цього не треба. Якщо він хоче побудувати на землях водного фонду якийсь ставок серйозний, то треба відповідно відводити землю, розробляти проєкт, отримати всі погодження. Тоді вже щось робити. Ну, а якщо вдома, біля дому якусь яму викопити, які питання? Тобто буріння свердловин не ліцензується? Ну, якщо ми говоримо про артезіанські свердловини, то там треба робити проєкт так само, отримати відповідні дозволи. Подільська геологічна партія погодження дає, отримати дозвіл спецводокористування, бо це серйозно. Це вже спецводокористування? Звісно. От. А якщо криниця така, там 5-10 метрів, ну, для цього нічого не треба. Повернімося до криниць. Є криниця, як за нею доглядати, що треба робити і з якою регулярністю, щоб вода була придатною для вживання? Ну, в першу чергу, я думаю, що треба зробити аналіз води. Для того, щоб це невеликі гроші. От, у нас багато зараз і частних лабораторій, і державні лабораторії, які роблять, хоч би зробити бактеріальний аналіз для того, щоб визначити власне, що робити. Да, стан забруднення. Чистити криницю є зараз теж спеціальні сполуки, які можна туди розтвор робиться, запускається в криницю, потім треба відкачати, і вона промивається. Всі ці бактерії вбиваються. Ну, її треба чистити періодично, звісно, любу криницю. А з якою періодичністю? Ну, складно сказати. В залежності від того, як... замовлення, да. Якщо там водонос, пісок, то вона заноситься, звичайно. Якщо інший там суглинок, то може менше. Ну, це треба кожен випадок окремо розглядати. А якщо там зовсім низький рівень води, що робити? Відмовитися від тої криниці? Чи може її глибше викопати? Ну, я ж кажу, що це тимчасова міра, така, міра так? Вона не врятує, тому що притоку води все одно ж нема. Воно трошки буде більше, його вичерпали, знову нема. Там деяких, от Полона говорила по
телефонне питання задавали. А в Полоцькому районі вже такі є села, де воду беруть із ставків. Ну, нема води. І біля ставка живуть люди, і нема води. Так, дійсно. Це глобальна проблема. Це глобальна проблема, і вона стосується усієї Хмельницької області. Не тільки Хмельницької області, а всієї України. Всієї України. Звичайно. І не дивлячись на те, що це загальна проблема, якось контролюється це, моніториться ситуація. Хто цим займається? Ну, я можу сказати тільки про себе, про нашу організацію. Так, так, так. Наша організація займається. Ми, у нас два таких напрямки роботи. Перший – це інтегроване управління водними ресурсами. І друге направлення – це експлуатаційно-доглядові роботи на каналах, які знаходяться у нас на балансі, меліоративної системи, канали. От. Що таке інтегроване управління водних ресурсів? Ну, ми зараз йдемо до Європи, тому ми перейшли вже управління водних ресурсів від адміністративного управління до басейнового принципу. Раніше, як-то в області, ми адміністративна одиниця, ми тут користуємося водою, а що за межами області, ми не дивимося нічого. Це вже проблема інших. А зараз інша ситуація. Зараз створені басейнові ради великих річок, і зараз всі проблеми вирішуються в межах басейну. От наша область в трьох басейнах. Це теж цікаво. Наша область взагалі цікава і в кліматичному плані, і в водному. У нас є і Полісся, і лісостеп, є, і гори є, і річки, які мають і горний характер, ті, які питають Дністер, впадають в нього. Тому така ситуація цікава. Ну і тим більше, що ми практично у нас на кожного мешканця Хмельниччини припадає 1,6 тисяч метрів кубічних поверхневих вод, якщо розділити поверхневі води. Це трошки більше, ніж норма, ніж середні по Україні. Но якість і періодичність збільшується, зменшується, рівень води в криницях, вода є, її не дістати. Ну, от ви сказали, що не треба ніяких спеціальних дозволів, ніяких проєктів, якщо викопати ставочок якийсь чи криницю. А це впливає на те, що у сусіда вода пропаде в криниці? Ну, треба з сусідом домовлятися. Не на двох копати якусь там копанку. Ну, такі випадки, розумієте, в чому справа. Це, як правило, воно робиться десь на березі річки. Якщо город виходить на луг якийсь чи на берег річки, ну, люди роблять то, що там качки плавають, чи якась там, ну, для себе роблять. Ну, якщо це на його земельній ділянці, то ніяк не можна впливати. І так було завжди, так? Ну, да. Ніяких не треба було дозволів. Ну, це ми ведемо мову про те, що невеличкі зробити собі водойму на своїй території. Якщо він заходить десь далі туди, в землю водного фонду, то, звичайно, будь-які роботи, будь-яка діяльність на землях водного фонду регламентується і треба отримати дозвіл. Особливо, якщо це для технологічних якихось нужд, так? Ну, звичайно, звісно. Чи можна сподіватися, що якось можна буде вплинути на цю ситуацію? Дуже тяжко сказати, тому що все залежить від того, від того, які будуть опади. Ну, то, що маловоддя, це звичайно, а то, що опадів, ми вже багато років маємо менші норми. От саме більше, це 80-87% від норми ми отримуємо за рік. Ну, звідки ж візьметься воно? Так, ну, не дуже втішає така перспектива, але будемо сподіватися, що будуть дощі, і криниці на Хмельниччині не будуть міліти. Сьогодні ми говорили про те, чому знижується рівень води в криницях і ставках, а нашим співбесідником, експертом був Олександр Лисневич, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів у Хмельницькій області. Хай наші річки і ставки будуть повноводними, криниці не міліють,
А наш час в ефірі добігає кінця. Ви також можете слухати радіоверсію «Теми дня» в ефірі Українського радіо «Поділля Центр». Вам дякую, пане Олександре, за участь у програмі. До зустрічі у наступній темі дня.